Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Весняна алергія, причини лікування та профілактика – тема нашої прес-конференції. Говорити про це будемо разом з нашим спікером. Я рада вітати в прес-центрі «Відкритого» лікар-гомеопат Леонід Парахнич. Леоніде, я вас вітаю в нашому прес-центрі. Розкажіть, будь ласка, для початку, що таке взагалі алергія, щоб ми розуміли? Ну, алергія – це взагалі надмірна реакція організму на ті речовини, які, в принципі, не можуть зашкодити здоров'ю. Причини алергії до кінця невідомі. Єдине, що відомо, що формується в результаті знайомства організму з так званим алергеном, реакція антиген-антитіла. Тобто, коли перший раз організм стикається з алергеном, він його запам'ятовує, починають вироблятися антитіла на цей алерген, і при послідуючих При послідуючому зіткненні з алергеном формується відповідна реакція алергійна, яка може там, в залежності від того, куди попадає алерген на шкіру, в ніс чи там дихальні шляхи, проявлятися там сльозотечею, набряком носі, там нежиттю, бронхоспазмами або там подразненням шкіри. Відносно статистики, що каже сучасна наука, у дітей, яких взагалі у батьків алергії не було, вірогідність розвитку алергії сягає 15%. У дітей, яких один з батьків хворіє на алергію, така вірогідність вже 40%. Якщо двоє батьків хворіють на алергію, то так вірогідність алергії такої дитини 70%. Плюс до всього ще втручання в роботу організму жіночого під час вагітності впливає на формування алергії. Ну, є такі ситуації, коли неможливо там, виносити вагітність без гормонів. На фоні застосування прогестерону під час вагітності вірогідність розвитку алергії у дітей до 70%. Плюс до всього є ще псевдоалергії, які часто путають з алергіями. Тобто прояви такі ж самісінькі, але механізми запуску зовсім інші. Розкажіть, от саме весняна алергія, чому у цю пору року так багато людей починає страждати на алергію? От ви перерахували там симптоми такі очевидні, нежить і так далі. У чому особливість усієї сезонної алергії? Ну, складно сказати, але в принципі після осіннього зимового відпочинку, коли нічого ніде не цвіте, і, в принципі, обмежений спектр харчування у людей. Все кругом квітне. Пилок включає велику кількість гормоноподібних речовин, ароматичних речовин. От, і це, вірогідно, є стресом для організму, таке масове зіткнення з великою кількістю нових якихось речовин. Ну, скоріше всього, так і відбувається, тому що це ж алергія, допустимо, під час цвітіння амброзії, коли ці амброзії у нас виростає дуже багато, і масово з'являється пилок, теж з'являється алергія на амброзію. І там не тільки сам фактор існування пилку, а, скоріш за всього, річ у його кількості. Тому що деяку частину алергенів організм може утилізувати і безсимптомно перенести. Але якщо ця надмірна кількість вже зашкалює, тоді організм повинен реагувати. Тому що вже засоби виведення, ну, можливо, блоковані, вони не справляються з інактивацією цих алергенів. Кількістю. Так. А скажіть, а чи можна назвати, ось які саме рослини винні у сінній лихоманці такі? Ну, ви знаєте, якби стандартно там це береза, там верба, але от минулого року до мене приходила пацієнтка, яка каже, от я на дачі розквів абрикос, і він так гарно пах, я, каже, занурила обличчя в квіти абрикоса і підняла його вже з алергією на абрикос. І таких пацієнтів було пару чоловік. Ну, раніше я з таким не стикався. В принципі, може бути на любу рослину. Просто якісь більше рослин в якомусь регіоні, якихось менше. От. Скажіть, ви вже зазначали за причини появи алергії, і все ж таки, от які ймовірні причини появи алергії на цвітіння, саме окрім генетичних? Ну, якимось чином формується оця реакція антиген-антитіла, коли організм сприймає цей пилок як щось чужорідне, що йому може зашкодити. От. Механізми невідомі виникнення алергії до кінця. От. Плюс до всього є ще псевдоалергії. Це що таке? Коли не формується оцей комплекс антиген-антитіла, коли в організмі, в принципі, немає антитіл, от, а є речовини, які без цього комплексу антиген-антитілу запускають вироботку гістаміну.
Це такий є медіатор запалення, яка велика кількість якого підвищується при алергіях. І от він завдяки цьому гістаміну виникає набряк в носі, там, чхання, сльозотечі, бронхоспазми. Ну, там не тільки гістамін, там багато інших поєднань, але гістамін, ну, це найвідоміший з них. Плюс до всього ще є такі стани, коли цей гістамін утилізується і алергія мінімальна, псевдоалергія, або зовсім не проявляється. Але стане, коли виведення гістаміну заторможене. Тобто він виробляється, але не інактивується. Ним займається там ось такий фермент діаміноксидаза. Зараз активно його вивчають, навіть в якихось харчових добавках він з'явився. Це той фермент, який руйнує гістамін. І таким чином знижується його дія на тканини. Розкажіть, а які взагалі від такого стану можна позбутися назавжди? Тобто алергія – це виліковно чи ні? Ні, ну, якщо причини невідомі, однозначно відповідати неможливо. Але якщо колись такого стану не було, а потім виник в яких обставинах, то теоретично і практично це можна зробити. Але тут повинно зробити дуже глибоке і серйозне розслідування. Треба вивчити анамнез до виникнення захворювання, що було, які втручання там, чи якась масова терапія, чи були якісь стреси у пацієнта, чи там контакт з якимись білковими компонентами. Це все грає велику роль. І, як правило, якісь фактори, зовсім які не відносяться до алергії, запускають початок цього процесу. Якщо будуть ці фактори виявлені, якщо буде нейтралізовано їх втручання, тоді, в принципі, можливо побороти алергію. А те, що загалом робиться, виписуються протиалергійні засоби. Ну, прекрасно. Вони блокують місцеву реакцію алергічну, але вони ж не впливають на суть виникнення процесу. Тобто тут штучна робота з кожним пацієнтом, і масових ніяких рекомендацій не може бути дано. Є ряд продуктів, які сприяють підвищенню виробітку, допустимо, цього ж гістаміну і інших там алергеноподобних речовин. Ну, це там, що морепродукти, цитрусові, там кава, шоколад, там витримані сири, там копченості і інші. От. Можливо, в період алергії, як правило, і рекомендується обмежити вживання цих продуктів, щоб зменшити вригідність загострення алергічного. Навпаки, зменшити вживання. Зменшити, звичайно. Звичайно. От розкажіть взагалі про методи боротьби з алергією, що б ви порадили? Що б я порадив? Ну, в принципі, сам пацієнт, ну, по-перше, перед тим, як звернутися до лікаря, треба сісти і трошки проаналізувати свій стан. Коли це все з'явилося і як, хто реагує, в яких ситуаціях, на які продукти, де там ця алергія, на вулиці чи в домі, як це зв'язано з способом життя, п'є ця людина чи не п'є. От, як правило, є канали детоксикації, тобто виведення цих алергенів, ну, через там кишковик, там, чи видітельну систему. Якщо люди мало п'ють, це підвищує вірогідність алергії. Є фізіологічні норми вживання води окремі. От відомо зараз те, що до 77% населення, особливо в зонах екологічного небезпечних, чомусь не вживають воду. Навпаки, повинні вмикатись ці потреби, але вони вимикаються. Це теж такий парадокс. Так от, і потім, проаналізувавши себе, треба йти, в принципі, до спеціаліста, який допоможе розібратися з цим. Для цього проводяться обстеження. І, по-перше, розділити це алергія справжня чи псевдоалергія. Там здаються аналізи крові, загальний імуноглобулін є. Якщо він є підвищений, він є маркером алергії, звичайно. Це звичайна алергія. Якщо його є прояви так званої алергії, але імуноглобулін є не підвищений, це псевдоалергія, скоріше всього. От, і це вже трошки інше. Хоча десь там, на початку свого розвитку, алергія, псевдоалергія в своїх причинах і механізмах, вони дуже близькі одна до одної. І стратегія десь трохи подібна, якщо лікувати цей процес насправді, а не просто прибирати симптоми. Дякую за відповідь. До речі, от за воду було одне з заготовлених моїх запитань, що дійсно усі лікарі, починаючи від терапевта, закінчуючи дієтологом, радять пити багато води. Чому це так дійсно важливо для нашого організму? У чому вплив?
Ні, ну багато це, ну багато не знаю, треба пити скільки потрібно. Ну є якби загально рекомендовані потреби, там 30 мл на кілограм маси тіла за добу. Але я не згоден. Ну влітку можливо, але взимку, коли холодно, принципи випаровування через шкіру зменшуються. І вибачте, цю ж воду треба ще зігріти, якось профільтрувати нирками, вивести. А враховуючи те, що є різні люди ж, і є люди з порушенням водно-сольового обміну, тих, яких схильність до затримки рідини в організмі. Таким людям я б категорично не рекомендував пити 30 мл в зимний період, в зимовий період. Та й влітку до цього треба зважено підходити. Я цих пацієнтів треную, там вони п'ють там 3 стакани, 4 на день, 5, і так ми виходимо на рекомендовану дозу. Тому що якщо зразу випити людині, яка не пила там роками цю воду, і зразу випити добову дозу, так виникнуть же ж набряки. Організм же буде в стресі, розумієте? Тобто все завжди індивідуально. Ну і вода – це детоксикація, в першу чергу. Зараз скільки у нас в повітрі, у воді, в продуктах алергенів. І, до речі, оці сторонні речовини, вони являються причиною псевдоалергії. Тобто організм намагається вивести ці консерванти, там, підсилювачі смаку, там, ароматизатори якісь через нирки, кишковик. Ну не получає, не вдається йому. І тому йдуть якісь шкірні виступи, організм їх викидає на шкіру, щоб не шкодити внутрішнім органам. Це все вимушений процес. І у мене, наприклад, приведу, одна пацієнтка звернулася до мене з виступами на руках. Це була псевдоалергія. Ну, вона така жінка доволі огрядна, десь за 110 кілограмів, от, і підвищений тиск артеріальний. Ну, я її прослухав, зробив призначення, кажу, вам треба, ну, зараз не скажу, скільки пити, от таку кількість води на день. Кажу, через 2 тижні, кажу, напишете повідомлення, проінформуєте. Через 2 тижні мені пише, виступи на шкірі зникли, тиск нормальний, але дістала мене ваша вода. І вона кинула пити воду, через 2 тижні знову пише, знову повертається сип і підвищується артеріальний тиск. Розумієте, 80% успіху в лікуванні любого процесу – це елементи нормального способу життя. На першому місці повітря, ну не дихати, ну складно, розумієте, а на другому місці все-таки вода знаходиться. Без води людина ну, не може довго жити, там 3-5 днів. І все. І коли вода відсутня, це приводить до великого збою в обміні речовин і блокування каналів детоксикації. В принципі, хвороби в своїй більшості – це криза детоксикації. Ми живемо всі, і виробляються в організмі якісь нам непотрібні сполучення. Вони, якщо вони виводяться адекватно, їх якби виробиться в організму, людина здорова, щаслива і не хворіє. А якщо вони їх виробляється більше, ніж виводиться, криза накопичення виникає. Звісно, залежно від того, у якої людини де слабке місце, там воно і проявляється. От. Так Дякую. Що треба з простого починати завжди, з елементів способу життя нормально. Дякую за відповідь. Розкажіть, от, чи дійсно допомагає у боротьбі з весняною алергією, з алергією, в принципі, природні засоби? І якщо так, то які природні засоби? Ну, ви знаєте, зараз же пишуть багато чого. Ну, я там знайомився. Я особисто не виписую ніяких природних засобів. Там рекомендують і чистотіл, і кропиву. Ну, теоретично, якщо там зробити якийсь відвар кропиви, мало низької концентрації, може допомогти, тому що є гомеопатичний препарат Уртіка, який там при дерматитах алергічних використовується. Розумієте, але якщо у пацієнта буде алергія на цю ж кропиву, що тоді нам робити? А якщо на цю ж череду буде алергія? Якщо хтось вже збереться на собі випробувати такі речі, я б не рекомендував починати з внутрішнього прийому. Зробіть цей відвар і помажте собі хоча б шкіру десь там на руці. Якщо не буде реакції, попробуйте, може, ковточок. Хоча я як лікар категорично не рекомендую такі засоби, тому що алергія – це в принципі аутоімунний процес. Це високий, серйозний рівень регуляції. І просто однією травою якоюсь привести це в порядок, ну це неможливо. Можна симптоми якісь теоретично зняти, але глобально на це вплинути неможливо. І не допомагає все одним і тим же людям. Розумієте, це як запропонувати всім жінкам, от, як хто з алергією, зшити от сукню одного розміру, розумієте, і носити. Ну, не дуже розумно виглядає. А чого пити всім один же і той же засіб при алергії? А якщо це ще й не алергія, розумієте? Дійсно, індивідуальний підхід. Індивідуальний підхід, ну ви його ну, ніяк не обійдете. Якщо лікуватися, індивідуального підходу не треба.
Отож, слухаєте всіх, приймаєте, що бачите, ну ви тоді не вилікуєтесь ніколи. Але щоб вилікуватися, треба думати і тільки індивідуально підходити до випадку. А розкажіть більш детально про харчування у цей період, у весняний період, тому що от ви зазначили, що дійсно там ще немає всіх овочей, вони тільки-тільки не з'являться. Можливо, є якісь там особливі рецепти, які підвищують імунітет і знижують вплив алергії на організм? Як я вже казав, по можливості треба виключити оці продукти, які найбільше сприяють підвищенню алергізації. Цитрусові, там, шоколад, чорну каву, ковбаси, там, копченості, сири, морепродукти. Ну і є люди, зараз багато людей з засвоєнням лактози. Це теж дуже серйозний момент. Можливо, обмежити вживання сирого молока, якщо у вас є такі, були реакції на сире молоко. От, потім, бажано, я б рекомендую своїм пацієнтам роздільне харчування. Тобто їмо за один прийом їжі щось одне. От. Для того, щоб не треба оцих салатів там, з 5-10 компонентів, щоб організм стресував. І, до речі, була колись у мене така ситуація, привели дитину, він був обстежений в Європі, алергік. На алергени, на 5 тисяч алергенів, не було, на жодний із продуктів не було виявлено алергії ні на рослини. І в ході розмови виявилося, що коли він вживає два продукти, от формується якби комплексний алерген і виникає алергія. Тому все рівно треба дивитися на свої індивідуальні особливості, тому що є рекомендації, які, в принципі, може вам і не підійти. Так, з великою вірогідністю це підійде, але якщо взяти конкретно вас, може до вас нічого цього і не підійде. До речі, ще горіхи являються доволі сильними алергенами. А можливо, є якісь профілактичні заходи, які б ви могли порекомендувати? Здоровий спосіб життя. Адекватне вживання води і виключити свої їжі, виключити з раціону хімічну їжу. Там всякі хімічні цвітні напої. Ой, та що зараз тільки. Ні, в нас, в принципі, повинна бути натуральна їжа, щоб ви бачили, з чого вона зроблена. Щоб при вирощуванні цього м'яса, чи там риби, чи тварини використовувалось по мінімуму гормонів і стимуляторів. У нас в країні є повно таких можливостей. Але люди йдуть простим шляхом. Проще купити щось таке просте, щоб його приготувати за 20 хвилин і все. От. Що ще? Ми вже зрозуміли, так, що водний баланс треба. Водний баланс і уберегти себе від надлишкового вживання хімічних якихось речовин, консервантів. До речі, відносно миття. Вживати треба миючі засоби більш природного походження. Вони повинні змиватися повністю шкіри, а не залишатися як липка плівка на організмі. Це порушує імунітет шкіри і що впливає на функціонування імунної системи, навіть нервової системи, приводить до невротизації. В період алергії я б не рекомендував використовувати антиперспіранти, тому що з потом виділяється теж велика кількість токсинів. Коли ми їх блокуємо, ну куди ж ці токсини повинні діватись, правильно? От. Вони накопичуються в організмі? Накопичуються. Угу. Розкажіть так наприкінець, чим загрожує людині алергія, якщо її не лікувати? Ну, як правило, якщо організм намагається компенсувати любі ушкодження, і згодом ці всі захисні механізми все-таки спрацьовуються. І алергія набуває більш складних форм. Якщо починалася, допустимо, на там сльозотечі, з чхання, там з виділень з носа, то якщо нічого не робити або просто там капати вниз, ну що робиться? Спускається нижче, виникає бронхообструкція, втомлюється імунна система, можуть проявлятися якісь другі аутоімунні процеси. Проблеми з щитовидною залозою, тому що вона перша, одна з перших з гормональних залоз, яка стає на путі стресу. Якщо в організмі в постійному стресі, страждає щитовидна залоза, наднеркові залози, і потім спускаємося нижче, підшлункова залоза, і потихеньку починає гірше працювати вся ендокринна імунна система. Вона просто виснажується. Що ж, я вдячна вам за нашу прес-конференцію, за наше спілкування. Сьогодні говорили про весняну алергію, причини лікування та профілактика. Відповідав на всі наші запитання наш спікер, лікар-гомеопат Леонід Парахнич. Ще раз вдячні вам за нашу прес-конференцію. Ну, а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте!